Випадки нещасних випадків на воді, на яких 59 осіб загинуло, з них 10 дітей. Важливо відмітити, що в зимовий період у нас загинуло 4 особи, в тому числі одна дитина, це в Кременчуцькому районі. Останній випадок, який трапився необережно поводження на воді, це було 1 січня, де на водоймі загинув чоловік. Лід є дуже небезпечним. Особливо зараз, коли відбувається коливання температури і крига на водоймах підтає, виникають проталини. Це є період особливої небезпеки. Безпека на льоду – це важлива і актуальна тема. Перш за все, важливо розуміти, що товщина льоду є ключовим фактором безпеки. Тонкий лід, як правило, трапляється біля берегів, заростей очерету та під снігом. У цих місцях можна провалитися. Порада від Державної служби надзвичайної ситуації – взагалі не виходити на кригу, особливо не пускати на кригу дітей самих. Втім, якщо все ж таки вирішили прогулятися по замерзлій водоймі або порибалити взимку, завжди перевіряйте товщину криги. При цьому слід пам'ятати, що міцність криги в жодному разі не перевіряється ногою. Для цього використовуємо якусь палицю. Перевіривши льод, якщо вона проводиться, назад відходимо тим же самим шляхом. І особливо важливо запам'ятати, що перші кроки необхідно робити, не відриваючи ніг від криги. Основні правила для безпечного ходіння по воді – це товщина криги, яка повинна бути не менше 7 см. Для здійснення рибної ловлі товщина криги повинна бути не менше 10-15 см. В разі групового катання на льоду товщина криги повинна бути не менше 25 см. Ознакою міцної товстої криги є зеленуватий колір криги. Рибалкам, які ходять на лід, варто особливо дотриматися правил особистої безпеки. Не можна пробувати поруч багато лунок, не можна збиратися великими групами в одному місці, не можна ловити рибу занадто далеко від берега. Потрібно завжди мати під собою мотузку довжиною 10-15 метрів, а також бажано мати з собою або якусь дошку, або палець в разі, якщо провалиться, щоб можна було за допомогою ними. Якщо ж ви провалилися, не панікуємо, не занурюємося під воду, намагаємося кликати на допомогу і вибратися на лід.